У прифронтовому селищі Новгородське 35-й день. Жителі без централізованого водопостачання. Про це телефоном повідомив новгородський селищний голова Микола Ленко. Пока інформації немає. Там вже було рішення РНБО про подачу води, електроснабження для подачі води. Ну, воно не виконано. Тобто, чекаємо, по ідеї, повинні вже якісь рішення прийняти. Ну, як-то головний орган силовий в країні приймає рішення о відновленні подачі, а його компанія так і не виконує. Нагадаю, 22 червня жителі Новгородського вийшли на мітинг до будівлі селищної ради. Тримали плакати «Ні водомору». Вимагали відновити водопостачання. Також селяни звернулися до голови Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Олександра Куця та до керівництва Служби безпеки України з вимогою провести виїзне засідання в Новгородську та пояснити, чому тут місяць немає води. Поки відповіді вони не отримали, у селищі проживає 3 тисячі людей.